У самому Львові теж наростає обурення з боку громадян щодо сміттєвих рішень місцевої влади. Зокрема, на вулиці Стрийській збираються львів'яни, які проживають у цьому районі. Люди перекривають дорогу. А все через плани міської влади звести у мікрорайоні сміттєсортувальну лінію. Місцеві проти такого сусідства. Зараз там працює наш кореспондент Мар'яна Оленська. Вона з нами на першому прямому зв'язку. Мар'яно, вітаю. Отже, що зараз відбувається на Стрийській? Вітаю, Сергію. Зразу хочу зазначити, що ніхто ніякого руху перекривати поки що не збирається. Наразі тут зібралися мешканці сусідніх будинків, які живуть на вулиці Стрийській, 75. Люди проти зведення сортувальної лінії на вулиці Стрийській, 193. Наразі тут проходять обговорення. Люди чекали представника міської ради. Представник міської ради приїхав, пані Оксана Мароняк. Наразі люди обговорюють. Кажуть, що перекривати вулиці наразі не збираються, бо теж ставляться із розумінням до тих водіїв, які намагаються потрапити до Львова. Тому зараз тут хочуть створити ініціативну групу і вирішити, що робити далі. Попереджають, що будь-яка акція буде мати мирний характер. Це наразі вся інформація. Сергію, тобі слово. Дякую, Мар'яно. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Мар'яна Оленська. Вона стежить за ситуацією на вулиці Стрийській. Вулицю, нагадаю, перекрили мешканці. Вони проти рішення міської ради про зведення у їхньому мікрорайоні сміттєсортувальної лінії.